12-11 року міську раду, 2-12-11 Тернопіль-Електротранс і до Мединського. І що ж ми маємо на сьогоднішній день? Ви самі бачите. Знову ми пишемо, підготували пропозиції на ваші ствердження. В середині транспорту засобу, на видному для пасажирів місці так далі, повинна бути наступна інформація. То, що я вам сказала. Забрати рекламу з вікон, в тому числі заднього вікна. І ось в моїй спостереженні, оскільки я більше півгодини чекала маршруту 30-го. 20-й автобус, 16-й, 18-й, номера написала я вам, то не треба, я там пишу. Вікна чисто заступлені, номера нема. Відновити письмове позначення місць для інвалідів та пасажирів похилого віку, яке чомусь зникло в більшості транспортних засобів. Так зване службове місце повинно бути зайняте кондуктором. Відновити оголошення водіями автобусів, тролейбусів на зупинок цієї і наступної. Особливо уважно зробити це в вечірній час. Чітко визначити місця зупинок кожного номера маршруту на довгих кишенях. А саме, обидві зупинки на вулиці Богдана Хмельницького, вулиця Руська, Центральний ринок і інших, що припинить метушню пасажирів по тротуару. Не робити зупинок на пішохідних переходах. Зупинка по вулиці Богдана Хмельницького, на Прибісконечну, зупинка 15 квітня на Київській, інші. Посадку пасажирів проводити строго в місцях, облаштованих кабінами зупинок і лавками. Це стосується зупинок школи номер 13, обидві зупинки по вулиці Богдана, зупинка 15 квітня на вулиці Київській, на Прибісконечну, інші. Категорично заборонити всім водіям міського пасажирського транспорту користуватися мобільними телефонами, курити за кермом, розмовляти зі своїми знайомими під час руху. Дотримуватися встановленого графіку руху, заборонити тривалі зупинки, там перерахувала, а інших за рахунок значного скорочення зупинок, інших зупинок на даних маршрутах. Заборонити хамське відношення до пільговиків, яке включає грубі і образливі слова, нерозуміння їх хворобливого стану. От, рухайте скоріше до людини з паличкою чи на костеля. Сиділи ви вдома і такі подібні, ви то все ви знаєте. Соціальні автобуси пропонуємо зняти, оскільки вони майже не бувають, і це є така, ну як, лазівка, та, дякую, лазівка для перевізників. В цьому плані я хочу сказати, що я маю досвід життя в Івано-Франківську в цьому році, і ось я вже місяць живу в Львові, оскільки там навчаюся на перепідготовці. І я хочу вам сказати, що я приїхала як з Америки до Тернополя. Там нема соціальних автобусів. Я їжджу, бо я переїжджаю дуже часто в Лучаківське і далі в інші всі місця Львова, там у нас для заняття відбувається. Мені ще, не то тільки мені, а всім, я просто шокована, здивована. Заходить пасажир, посвідчення, що жоден водій не сказав, що я вже маю, а чого ви сідаєте, а чого ви скоріше чи ще що. Там водії з повагою відносяться до старших людей. І мені здається, якщо б хтось, якийсь водій образив того кільовика, то пасажири з автобуса його б викинули. Тому що там є атмосфера взаєморозуміння між водієм, нема таких зрозумілих і хамських водіїв, і там нема обмеження. Всі пільговики, всіх маршрутних автобусах їдуть без обмеження. А нас кажуть, а в 9-й годині вечора, а чого ти ще не сидиш вдома? Я тільки до 6-ї можу. А де то написано, питаєте, далі? Вважаю, що треба нашій владі врахувати досвід.